Дядька, помоги мне, пожалуйста. Це синтетичний замінник коноплі. Набагато небезпечніший, аніж марихуана, проте абсолютно легальний. Наркозалежні називають його спайсом – суміш для куріння. Олексій познайомився з цим наркотиком ще у 2009 році. Тоді він не думав, що нова, зовсім легальна речовина зламає його життя. Общення з людьми, батьки, родственники закривається, хочеться перебувати тільки в собі, в своїх чувствах, в своїх емоціях, сім'я, діти. Ніхто мені був не нужен, крім наркотика. Перший раз він зрозумів, що прийшов час кидати небезпечний дурман, коли потрапив через нього в аварію. Тоді Олексій ледь вижив. Минув час, і чоловік знову став вживати суміш для куріння. Купити дурман Олексієві було просто. В інтернеті та навіть у кіосках. Цей наркотик продається на кожному углу. Случалось таке, що йдеш і... какой-то друг или знакомый через друзей где-то едет, та вот, ну, как бы угощает. Саме легкодоступність і легальність смертельного зілля і робить його популярним серед школярів. 12 до 16 лет. Конкретно школьники, папа не може заставити дочку поїхати к врачу. Дочке 13 лет. По всім внешнім характеристикам вона употребляє спайс. У центрі нам розповіли шокуючу статистику. На сьогодні головні споживачі легального яду – саме діти. Виявляється, будь-який неповнолітній може легко купити наркотик. Не вірите? Проводимо експеримент. Вводимо у пошуку «Купити спайс Київ». Відкриваємо перший ж сайт і бачимо електронну скриньку. Далі пишемо лист наркоділку. Ми навмисно написали від імені школяра, вказавши, що хочемо вжити наркотик після школи. Відповідь приходить за півгодини. Торговець смертю охоче пішов на контакт і погодився продати нам наркотики. На місці нашого журналіста може бути ваш син або донька. Торговці сумішами для куріння продають дитині отруту без вагань. Адже закон не забороняє їм цього робити. Наркотики продаються відкрито вже понад 5 років поспіль. Проблема у нашому законодавстві. Коли у список заборонених речовин вносять речовину А, виробник трохи змінює її формулу і випускає речовину Б, яка за законом вже повністю легальна. У Європі цю проблему вирішили швидко. Всі речовини, чиї формули схожі, вже апріорі є забороненими. Втім, невідомо, скільки ще має зламатись людських життів, доки в нас також заборонять небезпечне зілля. Одні кажуть, треба вимагати у держави, аби так звані легальні суміші для паління, які за фактом є наркотиками, стали наркотиками юридично. Думка ж інших відрізняється. Вони не готові чекати, доки будуть зміни у законодавстві. Одеська молодь вийшла на вулиці трощити кіоски з наркотиками. На думку молодиків, якщо за 5 років держава не заборонила небезпечне зілля, то вона цього не зробить і в майбутньому. Ці люди борються з наркотиками, проте й самі стають по інший бік закону. Чтобы конкретно и, как бы, как сказать, срубить проблему под корень, нужно полностью запретить. Я лично за правомерный ход любых событий. Если человек совершает закон, когда человек нарушает закон, его нужно судить и с ним нужно разбираться по действующему законодательству нашей страны. А самоуправство, самосуд... Я думаю, что мы не в каменном веке, да, и как бы бить людей камнями, привязывать, насиловать, это тоже чьи-то дети, которые сошли с нормальной тропы, которых тоже нужно лечить. Но если он нарушает закон, такой человек должен сидеть в тюрьме. Только изменение в законодательстве, внесение законов помогут сократить, по крайней мере, сминимизировать легальность этих преступных, как бы, вещей, как продажа, реализация спайсов. Більше двох місяців я постійно ходив до обласного управління УБНОН в Одеській області. Це не дало жодних результатів. Мене постійно кормили обіцянками, годували мене постійно. Мені
казали, так, так, от почекай ще трохи, у нас буде постанова суду на обшук і тоді будемо працювати. Коли вже доходило до того, що приїжджати на точку, вона чомусь різко зачинялась. Тому ми вирішили вже відійти від співпраці з правоохоронними органами, так як вона була безплідною, діяти вже власними силами. Ми в Одесі ліквідували поки що тільки 3. Але багато з них зараз позакривались, вони бояться і працюють так одну годину на добу, але ми все одно слідкуємо за всіма цими адресами. Як тільки вона починає працювати, ми приїжджаємо і ліквідовуємо.